ефірі, Марина Іванівна. Знаєте, що хочу почати? Якісь остання доба якась дуже тривожна. Всі постійно говорять про там про можливий там перебіг ну такі жорсткі події там в Сирії. Говорять про нові санкції, говорять про те, що нам на нас чекає якийсь новий, абсолютно новий етап життя. От що ви скажете? Ваш такий досвід? Ескалація насправді відбулася, і мені це нагадує карибський кризис чи кризу. І насправді це достатньо серйозно, але я сподіваюся на те, що у світових лідерів вистачить розуму зупинитись. За останній період часу ми вже мали не одну таку пікову точку. По Кореї така ж приблизно була ситуація. Світ був на грані відкритої воєнної ескалації, не просто собі якогось ускладнення міжнародного. Через те я сподіваюся, що і цього разу вистачить інстинкту самозбереження на самому високому рівні. Ну тоді давайте поговоримо про український дискурс уже в студії, як ми будемо в цій ситуації. Заслужений юрист України, автор і співавтор понад 70 наукових робіт. Свій трудовий шлях розпочала наприкінці 80-х стажером адвоката. До великої політики потрапила 99-го, коли Верховна Рада призначила її членом, а потім і заступником голови Центральної виборчої комісії. Заступала голову секретаріату за президентів Віктора Ющенка та Віктора Януковича. Входила до складу Венеціанської комісії. Захоплюється живописом і вирощує квіти. Марина Ставнійчук, гість програми «Харт» з Влащенко. Вітаю всіх в ефірі «Харт» з Влащенко. І гостем нашої програми, як ви вже знаєте, є сьогодні Марина Ставнійчук. Вітаю, Марина Іванівна. Рада вас бачити в студії. Тим більше, що тема у нас сьогодні буде якраз ваші профільні. І сподіваюся, що наша дискусія буде гострою і буде цікавою. А почну з вчорашньої події. Ввечері вчора в Конгресі США слухали Марка Цукерберга. І це така перша досить масштабна, по-моєму, дискусія по проблемам інформаційної політики, безпеки, приватності і так далі. Задавали будемо багато запитань, фейкові новини, месенджери для дітей, армія російських ботів, ну, там, і так далі, і так далі, і так далі. Було багато претензій, і по настрою, і по його поведінці Марка Цукерберга відчувалося, що в Америці це серйозно дуже, це не переливки такі звинувачення. І знаєте, про що я подумала? І хочу вас запитати, з цього, власне, почати. Чи не пора нам зробити таке слухання про участь політиків в соцмережах, армії наших ботів, хто їх кормить, хто їм дає гроші і так далі. По нагнітанню булінгу в соцмережах стосовно інших політиків, інакомислячих, журналістів окремих і так далі. Чи не пора нам замислитись, а що у нас в країні робиться з цього приводу? Пора, і вже достатньо давно, тому що ви, як продюсер одного із тепер самих популярних каналів, на собі відчуваєте питання інформаційної безпеки і аспекти, навіть коли йдеться про практично приватний канал, який діє на загальнонаціональному рівні. Що вже говорити про національну інформаційну безпеку в умовах, коли країна знаходиться практично у стані фактичних умов воєнної агресії. Ми у стані війни. Хоч про це влада воліє час від часу нагадувати, але формально не легалізувати цю ситуацію. Безперечно, що вчора ми зрозуміли, що стара класична фраза «інформація править світом» таки діє, але формат цього правління вже зовсім інший. Бо те, про що нам вчора всім розповів Цукерберг, вражає. Вражає тим, наскільки сьогодні контрольовані всі. І кожний. Так. І це надзвичайно, надзвичайно серйозно. Це серйозний виклик для таких суспільств, як ми. Загально відомо, що концепція інформаційної політики чи інформаційної безпеки, попри те, що ми маємо міністерство, маємо міністра інформаційної політики, незрозуміло, чи він в відставці, чи він працює, чи що вони роблять. Кожен з нас, з тих, хто критикує владу, час від часу на собі відчуває їхню
роботу, бо тоді, коли ти, наприклад, критикуєш там на програмі «Народ проти» або пишеш різкий блог на «Українській правді», то я точно знаю, що прийде весна, і разом з нею ще величезна кількість ботів, які будуть розказувати мені про мене те, що в житті не було. І з цієї точки зору нам дуже важливо захистити права і свободи людини, захистити можливість конкурентної політики. Це якщо говорити про якісь вузькі... Чи є ваш інструментарій для цього? Про більш вузькі питання. Але якщо говорити про великі питання, питання, які пов'язані з національною безпекою. Пам'ятаєте свою книжку про сонце Криму? Ви пам'ятаєте, як ви приводили інформацію про те, що всі розмови керівництва нашої держави у той час були на контролі в Російській Федерації? До речі, президент Путін, коли у зрозуміло, фільмі... Навіть засідання РНБО проводилося в незахищеному приміщенні. От, власне кажучи, оце і є ті серйозні виклики в тих умовах, коли наша країна не є суб'єктом, а є об'єктом міжнародної політики. Для нас це надзвичайно важливо. Але я чітко розумію, що на сьогоднішній день, можливо, та влада, яка намагається служити і за океану, і Росії одночасно, вона, можливо, і не має потреби вирішувати серйозно ці питання. Хоча про тенденції, я сподіваюся, такі авторитарні ми ще проговоримо пізніше. А в майбутньому нам треба дуже серйозно думати про ті, по-перше, про концептуальний підхід до інформаційної безпеки. По-друге, про те, якими технічними засобами Україна це може робити і в яких сферах це повинно бути зроблено. Тобто до цього треба підходити системно. Мені дуже шкода, що концепція інформаційної безпеки країни так і повисла в повітрі. Ситуація в Сирії. На жаль, тому що інформаційна безпека – це тема, на яку можна годинами говорити. Я просто задала перше запитання, але це, я сподіваюся, тема нашої великої дискусії в майбутньому буде. Ситуація в Сирії. А вчора Росія заблокувала, як ми знаємо, проект резолюції ООН по Сирії. Вона була засуджена Британією, вона там була засуджена іншими країнами і так далі. А вже сьогодні ударна група США поїхала на Сирію. Це, як ви вважаєте, це такий початок великого конфлікту? Чи це, чим це закінчиться, коротше кажучи, великою війною? Чи можливо, це просто буде інший світовий порядок введений? Тому що після цих всіх подій, да, далі так жити, якщо буде ракетний удар, неможливо буде, як ми жили. Насправді, страшно дивитися ті телевізійні картинки, які бачили за наслідками цієї хімічної атаки в Сирії. Війні в Сирії 7 років. Свого апогею, свого піку вона досягає зараз. Тоді, коли практично ми підходимо до встановлення дійсно нового світового порядку. Ситуація загострилась у світі, абсолютно очевидно. Відбулися вибори в Росії. Результат був прогнозований, але я думаю, що Західний світ і Америка не очікували такого високого результату. Вони добре обізнані були з виборчою кампанією в Росії. Вони не очікували такого результату високого. І я думаю, що на цьому фоні ті амбіції керівництва Російської Федерації, які і до того завжди були в Росії, як країні імперії, як країні, яка претендує на, якщо не на основне світове лідерство, то жодним чином не хоче погодитись зі світовим лідерством Сполучених Штатів Америки і лише цієї країни. До речі, Трамп, коли вступав на пост президента Сполучених Штатів, сам сказав про те, що він відмовляється від такого статусу для Америки і його питання насамперед внутрішні. Підйом економіки, підйом соціальної сфери. І треба сказати, що за оцей час президентства, у нас мало про це говорять, але за час президентства президент Трамп має надзвичайно високий рівень. Ну, нашій країні, керівництву нашої країни, неприємно про це говорити, бо у них там десь в межах похибки до 5%, то 8 натягують, то 10, ну, дивлячись, хто замовляє соціологічні дослідження. А у
президента Трампа порядка 85% підтримки. Він за рік виконав всі, майже всі свої передвиборчі обіцянки. І його рейтинг дуже високий. І сьогодні ми маємо такого амбітного лідера в Сполучених Штатах, який з одного боку новачок в великій там геополітиці, так? З іншого боку, абсолютно зрозуміло, що у нього є свій досвід, який є. Марина, якщо... І Росія з таким же лідером теж амбітним. Час від часу вони шукають точки в світі, де б їм посперечатись. То була Корея, то є Сирія, в тому числі і Україна. Я думаю, на вістрі оцих відносин по встановленню нового світопорядку. І я турбую, звичайно, так само, як і вас, як і кожну людину на землі, у кого нормальна психіка, той не може спостерігати за тим, що відбувається таке серйозне нагнітання. Я ще раз повторюю, що я сподіваюся, їм вистачить здорового глузду зупинитися. Вчора на Радбезі ООН Росія заблокувала резолюцію, яку пропонували Сполучені Штати, а Сполучені Штати з партнерами практично заблокували так само і російську резолюцію. Тобто вони граються. Іде абсолютно жорстка така світова геостратегічна боротьба. Але все ж таки, воно ж, розумієте, вже воно знаходиться на тому рівні конфлікту, коли не можна просто зупинитися. Це має чим закінчитися. Чи ще більшим конфліктом і нагнітанням ескалації, чи навпаки тим, що сядуть за стіл і будуть домовлятися про цей саме новий світовий порядок. Якщо ви помітили, вітаючи, хоч радники президента Трампа не радили йому вітати з перемогою на виборах президента Путіна, Трамп запросив до Сполучених Штатів восени Путіна для, очевидно, серйозної розмови. Я розумію, що Трамп очікує перемоги на виборах в Конгресі і матиме достатньо сильні внутрішні позиції. До того часу, очевидно, буде формувати і свої міжнародні більш сильніші позиції. Уже свою підтримку висловила Франція, достатньо, скажімо, по Сирії. Франція має свою специфічну таку достатньо сильну позицію. Великобританія починає, мені здається, що трохи невдало, Тереза Мей з цими скрипалями вштанганули, звичайно. Але вчора вони знову свою позицію заявили знову. Це ж велика політика, вони не можуть сказати, ми помилились. Тому, Наташ, я думаю, що зупиниться світ. От по Кореї, подивіться, настільки вже було, в принципі, була ж приблизно така ситуація, і Трамп грозив ядерним відповідним ударом Кореї. Разом з тим спинилися. Ви бачите ці останні візити їхнього молодого лідера і до Китаю, і в інші, якби дають надію на те, що на зближення Кореї пішли зараз абсолютно очевидно, і на розрядку в тій ситуації. Нагнітання відбулося. Для того, я завершую, нагнітання для мене абсолютно очевидно, ситуація доведена до піку для того, щоб мати можливість цих пікових відносин починати достатньо серйозно формувати новий світопорядок. Я хотіла повернутися до позиції України, тому що дуже важливо от всіх цих таких гострих подіях український дискурс, що ми будемо робити, яка наша позиція. Дивіться, знову США планують нові, вони ввели ряд санкцій, да, вчора всі тільки й говорили про падіння імперії. Дерипаски і так далі, і так далі. Вони планують ввести ще нові санкції. От, а мені хочеться спитати, у нас 4 роки війни, да? Чому санкції, жодних санкцій не ввели фактично ми? Тому що у нас там Дерипаска, да, а там всі ж знають, Миколаївський глиноземний, ще ряд підприємств належало йому. Хіба Бабаков не володіє рядом українських обленерго до цього самого дня? От чому ми не робимо жодних рухів, як це робить весь світ. Ми там, знаєте, чекаємо, а що США ще зробить, як вони введуть санкції, чи Європа, чи ще хтось. А ми яку позицію займаємо? Настає час, в тому числі і українській державі, вести прагматичну самостійну політику.
Всі приклади, про які ви говорите, і я можу доповнити, просто за браком часу не буду цього робити, свідчать про те, що ми є об'єктом міжнародних відносин, це перше, і у нас немає великої стратегії, своєї великої зовнішньої стратегії. Про внутрішню я вже не кажу, але у ключових питаннях, міжнародних ключових питаннях, а для нас ключове питання, яке б ви мені питання не задавали, я його одразу екстраполюю на свою країну, на нашу країну з вами. І на, аналогічно. Реально країна живе у війні вже 4 роки. Ми говоримо про автономію, про надання автономії для і на право забезпечення права на самовизначення для корінного народу Криму, кримських татар. Пройшло 4 роки. Структуру населення Росія змінила суттєво за ці роки. Там створений паралельний менджеліс уже до того, з яким працює українська держава. Ви розумієте, сьогодні він там отримав, говорю про Путіна, отримав 92% підтримки. Ми не визнаємо ці вибори. Ми маємо формальну правову позицію. Ми не визнаємо ці вибори на території Криму, як держава. І до нас доєднались, до позиції європейських країн, до позиції США, до міжнародних організацій, але стратегії ми не маємо. А це одне із ключових питань, не скільки внутрішнє, скільки зовнішнє. Отже, що ми, який наш український дискурс? Для мене абсолютно очевидно, що замість того, щоб займатися оцими дрібницями, якими зараз займається теперішня влада, сьогоднішня ініціатива по притягненню уряд схвалює ініціативу притягнення виборців до відповідальності за те, що їх будуть підкуповувати на виборах. Тобто ми розуміємо, за рік до виборів не тих, хто буде влада, підкуповувати. Наша логіка, яка була, коли формувалось виборче законодавство, коли формувалось законодавство кримінальне, адміністративне щодо відповідальності за виборчі правопорушення, що волевиявлення вільне. Всі, хто заважає цьому вільному волевиявленню, мають нести відповідальність. А відповідальність це буде яка? Будуть під'їжджати воронки до черг бабусі, які приймають гречку, і закидати їх в чорні воронки? Саме це страх. От вони зараз формують у людей страх. Тобто самі вони володіють сьогодні страшним адмінресурсом, якого немає в опонентів. Вони намагаються сьогодні володіти медійним адмінресурсом і нікому, як вам, добре знати, що йде боротьба за той же ЗІК, тому що треба впливати на розум і мізки промивати зранку до вечора тільки одній політичній силі або їхньому альянсу. Тепер вони шукають третій ресурс – страх. От замість цього вони би краще подумали над тим, як їм сформувати концепцію, стратегію, самостійну стратегію України, як держави, яка знаходиться, в принципі, на перехресті. Я не розумію, 4 роки всі обговорюють, знаєте, там, що скаже Америка, судової реформи, чи з якоїсь, що сказав Путін і так далі. Стратегії ж збереження і примноження національних інтересів наших внутрішніх не сповідує абсолютно ніхто. От дивіться, був президент... Ні, ті, хто сповідують, ті критикують. Німеччині, да? Німеччина хоче побудувати разом з Росією Північний потік. Наш президент, коли був в Німеччині, виступаючи там, назвав це політичним хабарем за лояльність до Росії. Можливо. Навіть не хочу це обговорити. Не треба нашому президенту повчати німецьку владу. Хабар, не політичний. От не треба німецьку владу. Німцям це все одно, що ми думаємо з цього приводу. Інше. Якби ми німцям могли, там, чи хтось інший, більш з точки зору бізнесу, запропонувати якусь пропозицію чи проект, вони б з нами працювали. Суть не в чому. Я хотіла спитати, чи не пора нам, замість того, щоб критикувати там Меркель, Путіна, Трампа, ще когось. Чи не пора нам думати про свої національні інтереси, а не гадати, чи буде збережений транзит через Україну, чи ні? Як поступить Меркель, як поступить ще хтось? Можливо, нам потрібно зайнятися своєю країною і своїми національними інтересами? Для мене абсолютно очевидно. По-перше, наш президент не з першого разу отримав цей візит до Німеччини, як у нас тут подають. Насправді, це не є великою перемогою, тому що декілька
разів не було згоди німецької влади на цей візит до цієї європейської країни. Отримали. Ми одразу почали повчати. Ну, не ми, а керівництво нашої держави, Німеччину. Як їм формувати коаліцію? Як вони мають це зашвидко зробити? Забувши про те, що у власному парламенті уряд сформований в неконституційний спосіб і вже 2 роки функціонує поза межами Конституції. Немає ж коаліції депутатських фракцій. Формально, юридично, як це передбачено статтею Конституції України. Сьогодні всім абсолютно зрозуміло, що Північний потік буде. Північний потік-2 буде. Ну, це абсолютно зрозуміло. І Меркель сама вчора, нічого не приховуючи, сказала, що це і економічний проєкт, це і політичний проєкт. Для нас абсолютно очевидно, що ми, як держава, зробили помилку у свій час, тоді, коли ще задовго до цієї ситуації, до війни, до всього, пропонувався тристоронній консорціум Росія, ми як транзитер і Німеччина, мені здається. І ми тоді, як все у нас в нашій державі, довго балакали, розсуждали на всі теми, консорціум так і не створили. Можливо, якби у той час ми зробили такий крок, ми би були в грі, у справі. Добре, не зробили. Сьогодні маємо абсолютно очевидно, що він будується, і ті, хто до нього причетний, керівництво тих держав, дали відповідну згоду, вже має і Німеччина, і Фінляндія, думаю, що і далі дадуть. Сьогодні критикує, ми критикуємо, Польща критикує. Так, Польща задіяна зі Сполученими Штатами в скрапленому газі, який має прибувати зі Сполучених Штатів до Європи, і через хабу в Польщі продаватися. А ми яким чином тут? Ми маємо сьогодні транзит, який і наша практично трубопровід нам давав можливість заробляти на цьому. І сьогодні практично, якщо ми не вживемо терміново і не дамо нормальних економічних пропозицій, скажімо, для тієї ж Болгарії, можливо, нам іншу гілку якби задіяти, чи взагалі для європейських країн. По нашому транзиту це буде груда металолому під землею українською і над землею українською. Ну, давайте далі. А це 4 мільярди на рік. Ну, звичайно. Давайте далі. Коли всі країни по одному дипломату чи по 2 вислали, ми вислимо 13, маючи на увазі, що у нас там в застінках в країні-агресорі сидить скільки людей, і нам треба працювати над тим, щоб повернути наших політичних в'язнів з Росії, що нам треба обмінювати людей, які сьогодні знаходяться в тих так званих ДЛНР, ЛНР. Тобто я вважаю, що це абсолютно, знаєте, немудре підігрування нашим західним партнерам, воно їм 300 років наше підігрування, я вам скажу відверто, не потрібно. Підігрування Сполученим Штатам в тому числі і неврахування, власне кажучи, власного інтересу. Мені би хотілося, щоб наша політика була і в міжнародних відносинах більш, знаєте, такою, ну, просто сказати для людей, хитрішою. А я би сказала, якщо говорити так серйозно, то політика має бути більш такою прорахованою і прагматичною. Ми втратили уже з тим, що у нас 4 роки не вирішується питання встановлення стабільного миру. Ми ні на крок не просунулись по великому рахунку в перемовинах. Що би нам зараз не розказували, що ми на крок до голубих касок, чи ми на крок до виконання Мінських угод, ми ніде. Практично. І ми маємо сьогодні, ми в питанні стабільного миру внутрішньо не просунулись. Ми сьогодні втратили статус транзитної держави для залізничного сполучення, повітряного сполучення. Тепер ще втратимо по транзиту газу. Люди добрі, що ви, власне, робите з країною? Це, власне, наш економічний ресурс, який на повну потужність мав би бути задіяний. От ви мене тепер виводите на наступне питання. Президент Порошенко днями подякував парламенту за новий український закон про нацбезпеку. Сказав, що цей закон відкриває, дуже дивну фразу, що цей закон нам відкриває шлях до НАТО. А
Як ви можете охарактеризувати цей закон і головне, до чого тут шлях до НАТО? Взагалі? Ну, у нас все оце, знаєте, щоб не відбулося, це велика перемога. Ще нема за що дякувати парламенту, насправді, бо цей проєкт закону, який вніс парламент президент, якщо мені не змінює пам'ять, в кінці лютого, тільки в першому читанні прочитаний. Що він нам відкриває до НАТО? Нічого, тому що всі європейські країни, в тому числі і керівництво НАТО, уже розкритикували цей законопроект і вимагають від України збалансування відповідних положень з метою досягнення стандартів якраз керівництва і впливів на збройні сили якраз до стандартів НАТО. Одним із таких пріоритетів цього законопроекту, ну принаймні так, як подається суспільству, це є цивільний міністр оборони. Тобто збройними силами займаються ті, хто мають займатися військові, а цивільний контроль, адміністративний цивільний контроль має здійснювати цивільний міністр. До речі, я вам скажу, що це не новела для України в практичному плані. Коли Віктор Андрійович Ющенко, з яким я задоволенням працювала, закінчував свою каденцію, міністром оборони спочатку був цивільний Єхануров, а після нього був ще один цивільний міністр. Ну, були у нас цивільні міністри. Так. Тобто ми вже мали таку практику, виходячи із відповідних стандартів НАТО. Але це ж у цьому законі, в чому тут да, але в цьому законі, ви розумієте, в цьому законі, чому його критикують наші західні партнери і партнери по НАТО? Тому що в ньому заховано дуже багато того, чого не хочеться сьогодні на показ виставляти українській владі. Насамперед, це те, що практично забезпечується повний кадровий і постійно діючий режим контролю над всіма спецслужбами, воєнними службами і розвідувальними службами президента України. І за цим законом парламентський контроль не передбачений якраз для відповідних, ні починаючи зі Служби безпеки України, ні закінчуючи розвідкою. І тому, власне кажучи, оці позиції піддаються достатньо серйозній критиці. І я думаю, що президент Порошенко буде дякувати парламенту, якщо парламент уже десь там в кінці травня, на початку літа ухвалить відповідний закон. Це, до речі, на ухваленні цього закону наполягали знову ж таки Сполучені Штати Америки. Почнемо з того, після візиту нашого міністра оборони. Вони ж чому турбуються? Вони кажуть, ми вам даємо зброю, причому зброю важку, ми вам даємо різні види там допомоги, фінансово-воєнної допомоги. Хто буде це все контролювати? А хто буде це все контролювати? Їм відомо про ті корупційні скандали, які є в Міністерстві оборони. Їм відомо, що до уряду, наприклад, заноситься від військових одне замовлення для співпраці і надання допомоги, а з одного відомого кабінету в уряді виходить зовсім інший список. Потім так гарно розводять жіночими руками і кажуть, ну що ви, ну нічого такого. І тому, власне кажучи, їм про це все відомо. І було сказано Україні, тоді, коли вирішувалось питання фінансової допомоги через бюджет США і вирішувалось питання надання оцих джавелінів, тоді було сказано, ви відреформуєте свої збройні сили, будемо допомагати, не будете реформувати, ніякої допомоги не чекаєте. До речі, про можливість контролю і про корупцію, про все. Дивіться, 3 роки тому ми дізналися про ім'я першого директора НАБУ. Їм став пан Ситник. Я дуже чекаю, що все-таки він прийде в ефір, і ми з ним зможемо проговорити це все. Але ж, дивіться, пройшло 3 роки. Ну, жодної справи, яка б завершилася, і щоб ми побачили результати. Але головне навіть не це. От скажіть, будь ласка, як можна контролювати корупцію чи будь-що в країні, в правоохоронній площині, якщо нагляд за дотриманням законності в Україні скасований? Просто немає цього нагляду. Хто це має все контролювати? Ну, загальний нагляд прокуратури дійсно скасований. І це європейський стандарт. І це, пані Наталю, правильно. А з огляду ще на те, як зараз працює Генеральна прокуратура, то кому потрібен такий загальний нагляд? А чий нагляд є? Коли скасовувався загальний нагляд, і як Конституційний інститут, і взагалі вилучався із практик, да, діяльності правоохоронних органів, то
ті, хто це рекомендував, і ті, хто і в Європі, і тут проводив таку лінію поведінки, всі розраховували на те, що ті органи, які здійснюють правоохоронну діяльність, будуть діяти чітко в межах, на підставі і в спосіб, передбачений Конституцією і законами. І ситуація складається таким чином, що якщо сьогодні ні НАБУ, ні САП, ні сама Генеральна прокуратура не діє ні відповідно до Конституції, ні відповідно до законів, то дайте ще зверху 10 наглядів, нічого не допоможе. Це наша величезна біда, це загальна тенденція, яка є сьогодні в суспільстві, яка нам дуже дорого коштує, тому що все, що відбувається, скажімо, в правоохоронній сфері, воно значною мірою, от навіть це підслуховування пана Холодницького, ну просто висвітлило, ви розумієте, коли вони у своєму колі по відношенню до прокурора, який здійснює нагляд, не вважають за необхідне дотримуватися встановленої процедури, встановленого порядку. Ви уявляєте, що вони з людьми роблять? На що тоді розраховуєте? Журналістам, бізнесменам, політикам? Ну, що вони роблять політикам з людьми? Так, уявляю, я навіть знаю, що вони роблять з ними. І ніхто не є незахищеним в цій країні, чи захищеним в цій країні. І це величезна проблема. Тому, перш ніж нам наслідувати, скажемо, кращих європейських там зразків по реформуванню, да? Сліпо копіювати і насаджувати в наші практики, треба чітко зрозуміти, що людям на виборах треба обирати народними депутатами, просто звичайними депутатами, президентом країни, людей, які мають відповідний рівень політичної і правової культури, для яких Конституція – це не просто книжка, а це основоположний закон держави. Розумієте, настав час для наших людей теж по-іншому поставитись до свого права, права обирати. От якраз ми говорили от буквально там 5 хвилин назад про відповідальність для виборця. Не має бути жодної кримінальної відповідальності для виборця, але його відповідальність громадянина обов'язково має вже вступити. У мене до вас буде окреме запитання по цьому, в цій площині, тому що це дуже важливо, але воно трошки, буквально за 5 хвилин. А зараз хочу вас питати ще по правосуддю. Дивіться, от конкретні якісь речі хочу запитати. Яскравий судовий процес над Бубінчиковим, да? Угу. 2 тижні говорили про це. Винувати, не винувати. Він сам зізнався в фільмі, що він вбивав. Одні кажуть, що це кримінальна справа, інші кажуть, що це героїзм і так далі. Не в цьому справа. Ми не будемо зараз з вами давати оцінки в моральній площині. Це неправильно. Якраз моральні можна дати. Я хочу про інше вас питати. От дивіться, пройшли вже всі строки вибору запобіжної міри по зміні кваліфікації, яка заявлялася, яку нам анонсували. Що буде з цим процесом? Чому замовчали? Адже громадяни країни мають розуміти, це буде таким чином, чи це буде іншим чином, що у держави є позиція, що у держави є закон. І ось один цей для закон. Всіх. Є закон по амністії? Є, значить, приміняєте його. Немає закону? Не приміняєте. Але давайте якось закінчувати всі ці справи, щоб було видно, що ця машина правосуддя працює. Чому це, знаєте, починається і все затихає, починаючи від Насірова і закінчуючи всіми іншими. Що сьогодні, з цими справами сьогодні, відбувається? Сьогодні Freedom House опублікував рейтинги, і Україна знижує свій демократичний рейтинг. І от серед позицій, за якими оцінюється там демократичний розвиток держави, є позиція реформування правосуддя. Так от, практично за останні роки, попри те, що на весь світ президент Порошенко говорить, що у нас суперсудова реформа, показники по діяльності, по ефективності судової системи навіть знизилось. І тому для мене абсолютно очевидно, що ні правоохоронна сфера, ні судова сфера сьогодні не є такими, якими, на які очікують люди. Це не професіоналізм, це залежність
І це політизація, їх роботи. Тому що, власне, йшлося у даному випадку про те, що цей чоловік, ну, принаймні, так йшлося в ЗМІ, про те, що йому кваліфіковано те, що він скоїв вбивство двох працівників правоохоронних органів. І він про сам про це розповідав у фільмі. І для мене абсолютно очевидно, що ні в цьому, ні в десятках інших, ні в десятках інших справ правоохоронці і в тому числі спеціальне управління Генеральної прокуратури, яке розслідувало до недавнього часу ці всі злочини Майдану і суміжні злочини, не діє ні професійно, ні політично не заангажовано. Тому не очікуйте, що у цій справі будуть якісь подвижки. Більш того, з'явився новий фактор, якого там впродовж останніх попередніх трьох років, наприклад, не було. Держава почала боятися вулиці. От цей примус державний, він втрачений як функція, ну, він проявляється у різних формах, да? В тому числі і правоохоронна система, і судова система почала боятися вулиці. Ви знаєте, що при розгляді справи в суді був достатньо серйозний натиск, прийшли люди, і я думаю, що в цьому теж, оце ще один фактор, який додався до тих, які я називала, в цьому теж є питання. Я вам скажу, що для мене абсолютно очевидна ще одна резонансна справа. По так званому державному перевороту, по рішенню Конституційного суду 2010 року. Ну, ви ж знаєте, що розслідувалось довго, було кримінальне провадження щодо суддів Конституційного суду, щодо тих чи інших чиновників, політиків. Зрештою, знайшли крайніх міністра юстиції, заступника міністра юстиції. Міністр юстиції публікував рішення Конституційного суду, давав вказівки своїм підлеглим, випускали відповідно журнал, який виходить в тому числі із нормативно-правовими актами України, був опублікований текст Конституції, виявляється, ніхто не винен, рішення 2010 року чинне до сих пір, ніхто його не скасував, взято до уваги зміна редакції Конституції, держава довго функціонувала, і от такий був складний, ви знаєте, Лавриновичу пред'являлися звинувачення, були суди. Потім скасували цю підозру, суд в справі за апеляційний, по-моєму, визнав необґрунтованою цю підозру. І от буквально вчора, попри те, що міністру юстиції вже не пред'являють звинувачень, заступнику міністра юстиції, об'являють його у міжнародний розшук. Чоловік їм повідомляв 100 разів про те, що він знаходиться у відрядженні. Адвокат 100 разів звертався до Генеральної прокуратури, дайте доступ до матеріалів справи. Я, адвокат, маю посвідчення. Через суд заставляли Генеральну прокуратуру, бо є рішення суду, допустити до матеріалів справи. Ні, не допускають. І цікава річ, замість того, щоб допустити того адвоката, який обрав для свого захисту заступник міністра юстиції колишній, вони беруть адвоката з безоплатної правової допомоги. Адвокатура, тобто для того, щоб формально відбутись процедуру. Ви розумієте, що вже говорити по от такій справі, коли звичайна там людина стріляв, не стріляв, якщо це насправді вбивство, то почекайте, як ви можете змінити кваліфікацію. Це один із тяжких злочинів проти особи. По великому рахунку, як може бути недорозслідувано чи розслідувано неналежно. Добре, ви змінюєте, яким чином ви це змінюєте. Тут така ж сама ситуація. Ви розумієте, за цими беззастережними доказами, як завжди любить говорити генеральний прокурор, показуючи кіно у Верховній Раді щоразу, і вимагаючи від парламенту позбавити депутатської недоторканності того чи іншого народного депутата, вжити запобіжного заходу, потім виходить великий пшик. І яку справу не візьми? Непрофесійність, політична заангажованість, тепер ще сюди додалась боязнь практично вулиці. До речі, про правоохоронців. Я вчора прочитала, що
Ну, для себе такого привілею добилися раніше працівники прокуратури, а тепер вже антикорупційні органи просять засекретити свої електронні декларації, свої статки. А от як ви думаєте, чому вони цього не хочуть? Ну, зрозуміло, персональні дані можна не показувати. Ніхто ж не говорить про адреси, ніхто не говорить про там ще якісь такі речі, які, да, які небезпечні для працівників правоохоронних органів. Але чому не можна розказати, скільки у прокурора машин, скільки в нього там будинків, скільки в нього, я не знаю, інших статків, да? Чому це не можна показати суспільству? Причому у цій ініціативі є таке застереження, якщо ці працівники перебували в зоні АТО, брали участь у відповідних воєнних діях. Тобто ми чітко розуміємо, що працівнику відповідно правоохоронного органу досить поїхати відряджені на 2 дні і бути вже бути далеко від АТО. Лінії вогню чи лінії розмежування, і вже він буде учасником відповідних воєнних дій. Ситуація для мене є абсолютно незрозумілою, тому що якщо брати за кваліфікаційну ознаку, скажімо, перебування у тій зоні і можливість, скажімо, потім потрапити в полон чи там до рук ворога і там переслідування там якимось таким чином, да, от що стосується персональних даних, то чому тоді не позбавляються ті командири, скажімо, які там перебувають роками уже в тій воєнній зоні. Розумію. Адже такої ініціативи немає. Тобто для мене абсолютно зрозуміло, що є штучні якісь речі, які під видом таких благих намірів, схорону і чи таємниці відповідної персональної інформації хочуть провести. Ну, я думаю, що в них навіть це може вийти, тому що все в руках теперішньої влади і, в принципі, це ініціатива НАЗК, вони хочуть це зробити своїм внутрішнім якимось документом. Я собі не уявляю, як це можна зробити внутрішнім документом НАЗК, оскільки ці питання регулюються законодавством України і тільки законодавством України. Ну, але й провести через парламент, мені здається, це буде недостатньо складно, оскільки на таких всіх питаннях запросто тиснути на народних депутатів України, і це вже не один раз робилось, коли треба було провести подібні рішення. Марина Івановна, от ми з вами починали з Цукерберга, да, і говорили про те, що в Америці питання політичної і персональної відповідальності ставиться просто руби завжди. Ну, це їх політична традиція. І судячи навіть з напруженості вчорашніх слухань, можна такі висновки робити. От дивіться, у нас питання політичної відповідальності це просто, знаєте, такі якісь я не знаю, бриліантовий дим, як писав класик, тому що ніхто ніколи не поніс політичної відповідальності за те, що він зробив, за свої слова, за свої вчинки. Ну, починаючи, наприклад, від обіцянок закінчити війну за 3 тижні, закінчуючи, наприклад, там в соціальних мережах, от я там дивлюся вже тиждень, різні люди там виставляють такі таблички. Я підтримую Супрун. Я просто зробила там декілька запитань, задала людям, які поставили оцю табличку. Я вам скажу, що там 2 з 3, кому задали запитання, не читали цього закону. Взагалі не читали. А там одна там з коментарів прокоментувала так. Вона принаймні хоч щось почала робити. Ну і так далі. Ви розумієте, але це звичайна людина. А мені, наприклад, так, Мустафа Найєм сказав, що а принаймні вона почала щось робити. І але це справа вже тут навіть не в аргумент. Це просто її згадала. Справа в тому, що мені здається, що в суспільстві є якась така суцільна небезпека, починаючи від політиків, які говорять, що попало. Відповідальності за свої слова не несуть. Сьогодні говорять одне, завтра інше, післязавтра ще щось. Закінчуючи, в принципі, і пересічними громадянами, які теж, ну просто, знаєте, на підйомі цих хейтів соціальних мереж, вони теж говорять, підтримують, там щось говорять, теж щось таке, сенсу чого вони не розуміють. Як от припинити оце загальну цю безвідповідальність?
уряду треба вийти з Фейсбуку, тому що фейсбучне життя чи керівництво країни треба вийти з Фейсбуку, робити реальні справи. У нас навіть поїздки, кримінальні справи розглядаються в Фейсбуці. Ви ж розумієте, і я, і ви наведемо тисячі прикладів того, як замість реальної роботи дають інформацію дійсно у Фейсбуці. Уже, до речі, комісія кваліфікаційна прокурорів робила зауваження генеральному прокурору і головному військовому прокурору України про недопустимість такої поведінки. Їм такі застереження зроблені кваліфікаційною прокурорською комісією. Вони не зважають, далі продовжують. Як притягнути і як взагалі заставити відповідально вести політику? Ну, найперший варіант і найправильніший, такий найглобальніший варіант – це все-таки, власне, на чому побудована і ліберальна західна демократія – це відповідальність на виборах. Тобто там люди… Ніколи в західному світі, в Сполучених Штатах Америки, люди ніколи не голосують за тих політиків, які їх обманули. Ми часто чуємо різноманітні скандали, коли політики йдуть у відставку через, здавалось би, за наших підходів, реально дрібниць. Чи сказав неправду, чи вказав якусь недостовірну інформацію, чи отримав якісь пільги, навіть дрібні. Тому що в них уже сформована відповідна культура. Ну, та там взагалі такий величезний скандал, що не вчухає, і практично вся влада зараз перебирається через цю ситуацію. Але я вам скажу, що на виборах виборці повинні робити свою справу. Тому що якщо обіцяно закінчити війну за 2 дні, і вона вже триває 4 роки, які б казки вам не розповідали, ви не маєте більше ковтнути оцю наживку. Більш того, якщо вам обіцяний соціальний добробут, а ви біднієте з кожним днем, ви не маєте більше підтримувати такий уряд. От подивіться, минулої неділі були в Угорщині сусідній вибори. І практично, попри те, що часто критикують пана Орбана, я сьогодні в «Українській правді» з цікавістю почитала про те, як українці, які мають місце проживання чи проживають в Україні, але угорці, голосували, які підстави. От вони проводили такий приклад. Кажуть, Орбан дуже часто з'являється в Берегово. Просто приїхав, подивився, ага, така от лікарня, немає, будують лікарню. Ага, дорога, допомагає своїм угорцям брущатку бачити нову. Тобто конкретні справи. Скажіть мені, скільки мільярдів уряд Гройсмана упродовж 2 років витратив на будівництво доріг в Україні? Я все хочу почути від пана Гройсмана звіт. Не тільки про те, скільки мільярдів вони витратили, а скільки кілометрів доріг побудовано, де побудовано, які дороги побудовані нові, які відремонтовані. Тому що сніг зійшов, і це просто страхіття сьогодні доїхати куди-небудь в будь-яку область. Розумієте? І до того часу, поки ви просто будете дивитися рекламу на фоні величезної техніки пана Гройсмана, що він будує дороги, а їхати практично по тій ямковатості, яка не є дорогою, і з цим погоджуватись, допоки будете отак жити, як живемо. І всі будемо так жити. А потрібно було просто, знаєте, так, одеську трасу вже там ремонтують, скажімо, ті 10 кілометрів. Це заробіток, я так розумію, це для них заробіток. 5 років, кожного року кладуть асфальт. Це 40. І цього року тільки зійшов сніг, знову такі ями. Не це треба 40. Дороги, посадіть тих, хто останнім це робив. Просто покажіть Україні, що ви посадили тих людей, яким ви заплатили гроші за цю дорогу. Ви, до речі, помітили, і, можливо, що, скажімо, щось почне мінятися. Ви, до речі, помітили, що турки будували дорогу достатньо давно на ЧОП, на Львів, і там траса функціонує. Житомирська вже траса, практично так житомирська. Да. Більш-менш вона нормальна. Функціонує, тому більш-менш. Тому що вона за технологіями побудована. От власне. Короткий бліц, Марина Іванівна. На жаль, ми в фіналі, але перед бліцом теж особисте питання, не дуже коротке, але конкретне. Вас не питали про це ці роки.
Але мені здається, що вже пора вас запитати, які у вас особисті політичні плани, Марина Іванівна? Я повернусь в політику, це для мене абсолютно очевидно. Я людина, яка має досвід, яка має знання, уже маю за віком ту мудрість, яка потрібна політикам. Я люблю свою країну, я повернусь в політику. З ким? Для себе сьогодні я ще вирішую. Пропозицій у мене від багатьох політичних сил, які сьогодні присутні в парламенті, які є поза парламентом, є. Я розмірковую над тим, з ким іти далі. Мені по дорозі точно з тими, хто буде будувати самостійну, заможну, демократичну правову державу. Добре, бліц, хто з нинішніх політичних сил може будувати самостійну правову державу? Скажу вам, що таку задачу могли би виконувати та ж «Батьківщина», та ж «Самопоміч», якщо пройде, та ж аграрна партія, спілкуюся з ними також. Мене трохи хвилюють оці нові демократичні сили, які за кошти фонду Сороса, фонду відродження, зараз заполонили весь Київ своїми бікбордами і дають миловані газети. От я до вас їхала, газету Віктора Чумака пропонували. Знаєте, така дорога дуже газетка, не дешево вона коштує. Тому мене от такі пропозиції закордонних наших інвесторів турбують. Кого вважаєте, це бліц, Марина, кого вважаєте найефективнішим президентом України з тих 5, по-моєму, що були? Кожен був по-своєму і ефективним, і мав недоліки. Достатньо хорошим президентом був і президент Кучма на початку другого строку. Певні періоди часу. Я вважаю, що достатньо ефективним президентом був президент Ющенко, президент Кравчук поза конкуренцією, бо він практично стояв біля витоків цієї країни. З ким з них ви сьогодні спілкуєтеся, чи з усіма? З усіма, крім Януковича і Порошенка. А чи у вас охорона? Ні. Чи почуваєтеся ви в безпеці? Ні. А чому тоді немає охорони? Ну, це, мабуть, властивість характеру. Улюблений автор ваш? Останнім часом почала читати ваші книжки. Зараз дописую докторську, тому мені не завжди є час читати художню літературу. А докторська тема яка? Вибори і референдуми як гарантії конституційного ладу України. Достатньо складна тема. Складна тема. Так. І хотілося, щоб вони вже стали гарантією нарешті. А що ви хотіли в житті купити і так не змогли собі купити? Я дуже хотіла в дитинстві джинси, і мені їх купили. А так, щоб я переймалася тим, що мені чогось так аж хочеться, що кінець світу, такого немає. На якому авто ви їздите? На Ауді. А купили за свої гроші чи чоловік купив? Чоловік купив, але машина хороша, але не нова. Привезена із-за кордону, тому вона була уже десь років 8 назад куплена за достатньо нормальною доступною ціною. Чи думали ви колись про еміграцію? Ні. Ніколи. І мене страшне турбує, що люди емігрують. Більш того, мене турбує, що серед кола моїх знайомих ніколи не велись такі розмови, а зараз почались. А чи є такі умови, за яких ви могли б емігрувати? Ні. Ні. Отже, що б не сталося, ні, ви в Україні. Ні. Останнє запитання давайте подивимось. Тільки не обирайте глядацьке, я вас просто молю, тому що всі гості чомусь обирають. Ні, ви можете. Ну, ви хорошо, зрозуміли, ви особисте. Можете глядацьке. Ну, давайте, хорошо, особисте. Цікаво і несподівано. Мені теж цікаво, кого вважаєте свою найближчу подругу? Свою доньку. Дружу з багатьма хорошими, класними жінками. Це і Лариса Мудрак, це і інші відомі жінки в Україні. Оксана Білозір і Віра Ульянченко. Багато відомих жінок, з якими я насправді дуже близько дружу. І не тільки дружу, але й роблю загальні справи. До речі, сьогодні у моєї однієї подруги з Вінниччини день народження Любов Михайлівна. Я від усіх
всієї душі вас вітаю, бо ви окраса Вінниччини. Несподівано закінчилася програма. Ну що ж, ми теж вітаємо невідому нам Любов Іванівну, вашу подругу. Що ж, друзі мої, сьогодні був Харц Влащенко. Ми говорили про дуже багато важливих і небезпечних для держави речей сьогодні з Мариною Ставнічук. Я прощаюся з вами і говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Це дуже важливо. До зустрічі. We'll be right back.